відходи вершкового масла обумовлені його складом. Це величезна кількість вітамінів А і Е всієї групи БПП. У складі масла близько 150 жирних кислот, з них не менше 20 незамінних. Серед мінералів калій і кальцій, магній, натрій, цинк і ряд інших. Те кислоты жирные, те минералы и витамины, которые находятся в сливочном масле, абсолютно необходимы для нормального жизнедеятельности детского организма. Жирные витамины, жирорастворимые, находящиеся в масле, рекомендованы при нарушении зрения, при проблемах с волосами и проблемах с кожей. Незважаючи на численні вітаміни у вершковому маслі, людей бентежить тільки одне – холестерин. Але чи так він небезпечний, як здається на перший погляд? Да, конечно, сливочное масло содержит холестерин. Да, конечно, избыточное его потребление в течение суток может спровоцировать некоторое ухудшение качества соотношения разных видов холестерина. Но на самом деле мы говорим всегда об избыточном потреблении. Если мы говорим о каких-то небольших количествах потребления сливочного масла, то мы чаще говорим все-таки о положительном его влиянии. Отож, тип холестерину, який міститься у вершковому маслі, організм використовує для живлення кишківника, нервової системи і головного мозку. Він слугує основою для побудови багатьох гормонів та жовчних кислот. Висока калорійність масла – це те, чого бояться всі прихильники дієт та здорового харчування. Насправді цей показник дорівнює всього 700-800 кілокалорій на 100 грамів продукту. Рекомендованная доза потребления сливочного масла в течение дня от 10 у здоровых людей до 30, иногда 40 граммов при некоторых заболеваниях. Важливо, що продукт має право називатися маслом тільки в тому випадку, якщо до його складу входить виключно молочний жир. Класичне масло має жирність 80%. Всі можливі заміни сливочного масла будуть називатися спредами або різними видами маргарина. Тобто вони содержать менше 82,5% молочного жиру. І в їх составі знаходиться достатньо велике кількість різних інших жирів. Чаще всього це рослинні жири, емульгатори, консерватори, стабілізатори, трансжири. Також важливим є колір масла. Він має бути ледь жовтого відтінку і навіть ближчим до білого. Знайти сьогодні справжнє вершкове масло – завдання не з легких, адже під етикеткою з написом «вершкове» нерідко криється дешевий спред. Це означає, що в ньому тваринний жир практично повністю замінений на рослинний. Тому замість того, щоб кожен раз переплачувати за неякісний продукт, краще його один раз перевірити. Тим більше, що це можна зробити в домашніх умовах. У склянку з окропом опустіть шматочок масла і уважно спостерігайте, якщо масло повільно розчиняється у воді, забарвлюючи її у молочний колір, а жировий прошарок на ньому не підіймається на поверхню – продукт вершковий. Якщо ж масляна консистенція одразу спливає та моментально відшаровується і не забарвлює рідину, перед вами спред. Кухар Тетяна Чорноусова завітала до студії «Нового дня». Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні разом з вами будемо розбиратися, як обрати смачненьке вершкове масло для того, щоб усі наші страви були гарними. Ви як кухар кожного дня щось готуєте, і вершкове масло у вашому арсеналі, я думаю, щодня є. Звісно, так. Як ви обираєте, на що дивитесь? Тому що, як ми бачимо, дуже велике різноманіття. Дуже велике різноманіття, але в першу чергу необхідно звертати увагу на смак і аромат масла. Яким має бути аромат? Аромат має бути сливочний. В першу чергу він має бути сливочний, не має бути різкого запаху, який буде моментально йти. Должно быть все действительно более натурально, как бы естественный запах, сливочный. А щодо кольору, як ми бачимо, одне жовтіше, друге біленьке, третє взагалі від нашого світла салатового кольору. Ну, в цілому цвіт масла зависить, вот, получается, в осінньо-зимний період масло більш світле, так як воно
из-за того, как коровы питаются, ну вот... Все залежить від годування тваринки. Да, конечно, да. А в весенний и летний период оно более желтое, и опять же следует обращать внимание, потому что если вы покупаете более дешевое масло, оно более такого желтого цвета, то, скорее всего, там просто подкрасили его, скажем так. Тобто не потрібно дивитися на колір і обирати, щоб було жовтіше. Жовтіше, это, скорее всего, даже, опять же, есть такой вот как бы тест проводят, берут, если взять, например, рюмку спирта или водки, положить туда кусочек масла, и оно, если оно растает и окрашивает сильно воду, то, скорее всего, просто, ну, спирт, скорее всего, просто там присутствовал именно краситель. Тобто маємо ще один невеличкий лайфхак, як обрати гарне вершкове масло. Да. Ось коли ви готуєте, і перед вами безліч таких вже готових упаковок з вершковим маслом, на що ви також звертаєте увагу, як обираєте, можливо, на смак якось? Ну, вкус, это понятное дело, но просто при выборе, вот, например, в супермаркете или там в любом магазине, так как любой, ну, покупатель, конечно, в первую очередь следует обращать внимание на цену, опять же, что немаловажно, потому что следует понимать, что качественный продукт, он не может быть дешевый. Себевартість не может быть меньше. Да, действительно, потому что вот если так взять, даже вот просто просчитать, к примеру, вот литр молока, когда вот закупают молокозавод, он стоит, ну, в среднем 5, вот 4-5 гривен. То есть 200 грамм масла должно, вот если... Получается, на производство 1 килограмма масла необходимо 30 литров молока. То есть, если просчитать, то получается, в среднем пачка масла должна стоить от 25 до 30 гривен. То есть, качественно масло стоит в, ну, в таком пределе. Тобто, те, що коштує до 20 гривень, це вже не натуральне. Да, не натуральне, скорее всего, это спред, просто какие-то подсластители там добавлены, загустители, чтобы оно было более вкусное. На що ще раз звертаємо увагу, ось коли обираємо на склад, дивимось, чи йому можна не вірити? Ну, в целом, вообще склад должен быть, ну, действительно правильный, но так как показывает опыт, это не всегда так оно есть, поэтому часто пишут, что именно сливочное масло, но на вкус действительно там уже примешаны, именно получается в сливочном масле должны присутствовать исключительно животные жиры, то есть коровье, ну, молоко, сливки. А в спреде туда домешивают, понятное дело, что более дешевые жиры, то есть растительные. В лучшем случае это будет, опять же, там, оливковое масло, например, или подсолнечное, а зачастую это просто идет кокосовое или пальмовое масло, которое идет, ну, больше вредное для здоровья, да, и большое употребление его, опять же, вредно человеку. Еще одно питание до вас, как до кухара. Коли вы выбираете вершковое масло для ваших продуктов, для ваших страв, чи завжди вы выбираете натуральное вершковое масло? Чи, можливо, є виключення, коли можна трошки зекономити і обрати спред? Вообще, ну, в целом, спред я стараюсь вообще не использовать, так как это, ну, как по мне, хочется, чтобы человек получил действительно качественную, вкусную продукцию, а спред, он, ну, нельзя гарантировать, что, ну, как получится действительно вкусно. Тобто, да. То есть, якість масла, вершкового масла впливает, да, на смак. Конечно, конечно. Действительно, когда ты готовишь там гарниры или, например, пасту, это очень важно, если для смазывания не должно быть резкого вкуса, который дает спред. Поэтому мы всегда используем исключительно натуральные, хорошие, качественные масла. Хочемо також сказати, що ви у нас незвичайний кухар. Сьогодні презентуємо новий сервіс в нашому місті. Це доставка товарів, продуктів для їх приготування з фоторецептами. Хотілося б детальніше дізнатися про цей сервіс і чому у вас взагалі виникла така ідея. Да, идея у меня такая выникла, потому что вот я, например, человек, который очень сильно любит готовить, очень сильно. Я вот, знаете, как говорят, что если чем бы вы занимались в субботу в 4 часа утра, если бы вам мне еще за это не платили, но я очень люблю готовить, поэтому я как бы, вот я такой человек, что я готова вот с 7 часов утра до 10 действительно проводить на кухне, постоянно готовить что-то новое, что-то разнообразное, и я хотела вот помочь как бы женщинам, ну, семьям, чтобы они могли питаться постоянно разнообразно, вкусно и интересно, поэтому мы придумали наш сервис, который доставляется, человек, получается, клиент получает полностью рецепт, фоторецепт, полностью подробный, вот, вот так вот он выглядит, вот, абсолютно. Хотелось бы показать сейчас нашим телеглядачам, чтобы они звернули увагу, как выглядит фоторецепт. Хочу запитати, у чому різниця з фоторецептами в інтернеті? Тому що особисто я фоторецептам в інтернеті не дуже довіряю, тому що за власним досвідом знаю, що якийсь інгредієнт або якийсь момент 100% упущено. Так, да, це дуже часто таке буває, але ми перед тим, як... Ну, подаем, получается, продукты, привозим клиенту, это все готовим, то есть это все готовила я, опять же, фотографии, это все действительно естественно, полностью все. То есть все пройдено на практике? Да, однозначно, ни одна фотография не скопирована, не взята с интернета, это все чисто наши фотографии, все сделано и приготовлено. Я бачу, что написано «понеділок», например. Да. То есть вы можете даже сделать меню на тиждень? Да, получается, меню есть на 3, 5 и 7 дней, то есть клиент выбирает, получается, на 3, 5 или 7 дней,
И в зависимости от этого заказывателя мы доставляем ему в воскресенье продукты, и он готовит себе вкусный ужин. Один из таких кошиків зараз є у нас в студії. Хотілося б дізнатися, як виглядає ось такий кошик з фоторецептом і готовою продукцією. Да. Вот так вот выглядит, получается, в таком бумажном пакете доставляются продукты. Ой, если можно подвинуть немножко. Получается, вот слоеное тесто тут. Вот фоторецепт, тут полностью все расписано, как оно должно быть. Слоеное тесто. Так, есть, бачимо. Яичко. Боже, как хорошо запаковано. Мука. И все розраховано стільки, скільки необхідно. Да, да, полностью все, каждый грамм. Тобто господинки, які бояться десь зробити перебір у борошні. Все, да. Сир. Капуста. Оливковое масло. Також чекає вже на свою страву. Томатная паста. Опять же, сметана для соуса. Угу. Соль, перец, даже настолько. Навіть це вже розраховано. Да. Ароматные травы, чеснок. Там все расписано. Фарш говяжий. Угу. В вакуумной упаковке, так что хранится очень хорошо, можно не переживать. Щодо зберігання також продуктів, хотілося б дізнатися. Да. Ви все зберігаєте в вакуумній упаковці, тобто ви слідкуєте за тим, щоб була свіжість. Да, это обязательно. Качество – это одно из самых главных. Хотілося б також дізнатися, наскільки миколаївці обирають такий сервіс. Ось я думаю, що для молодої господинки, яка тільки намагається навчитися готувати, або для якогось холостяка, це просто незамінний сервіс. Як на це відповідають миколаївці? Чи не подобається їм таке? Ну, дійсно, подобається. Дуже приємно слухати приємні коментарі від людей, які говорять, що дуже... Вот у нас недавно дівчинка заказала, опять же, цей получається... Пирог с рубленой говядиной и сметанным соусом. Боже, мне сама назва уже подобається. Да, пирог с рубленой говядиной. Она написала, что я никогда раньше не готовила вообще пироги. Я приготовила, все очень легко, было просто. То есть оно действительно как уже начинается не приготовление, а просто как игра. Ты просто соединяешь это все и в целом получаешь потом готовый вкусный продукт. Ну що ж, я сподіваюся, що дійсно у всіх господинів, які тільки будуть навчатися готувати, все вийде. Такі, як я, які не довіряють фоторецептам, пропоную все-таки спробувати і подивитися, чи все вийде, і опублікувати у нашій групі ВКонтакті, у Фейсбуці, у наших соціальних мережах, чи вийшло у вас таке зготувати.